І буквально щойно стало відомо, що від вогнепального поранення у груди помер ще один співробітник органів внутрішніх справ. Отже, загинуло вже 10 правоохоронців. Варто зазначити, що міністр внутрішніх справ наголосив, що неодноразово попереджав лідерів опозиції, що на Майдані дуже багато радикально налаштованих протестувальників, які мають зброю і готові її застосувати у будь-який момент. Ну і про те, як пройшла ніч у найгарячішій точці Києва, розкажуть наші кореспонденти Руслан Сміщук та Геннадій Вівденко. Майже всю ніч на Майдані точилися позиційні бої. Радикали кидали у правоохоронців піротехніку, каміння та коктейлі Молотова. Ті відповідали пострілами та гранатами. Найгарячіше – на вогняному рубежі. Ці барикади сьогодні – найнебезпечніше місце на Майдані. Періодично тут лунають вибухи і звідси ж виносять поранених. Точної кількості вбитих та поранених не знають навіть медики. Під час активних дій їх приносять постійно. Більшість із вогнепальними пораненнями, розповідають волонтери. Травматика, видно, що виходить, синці оці великі і красні п'ятна, і такі буквально. Там травматика. А там, де дійсно вже приводять якби майже готових, там кульові. Звернулося чоловік 100, а тяжких, ну, в общем-то, в профсоюзах одного готового я бачила сама. Вогонь – це єдине, що відгороджує майданівців від беркуту, тож підтримують його весь час. Вогняний заслон, щоб не пройшли беркутівці до нас. Бо вони по вогню і самі, розумієте, не пройдуть. Проте невдовзі поблизу з'являється ще один вогняний рубіж. Під час бойових дій дісталося і будинку профспілок. Ймовірніше за все, всередину будівлі влучила піротехніка, і тут розпочалася пожежа. Зараз її намагаються загасити. Попри значні перепони, пожежники екіпаж за екіпажем підганяють під будинок спецтранспорт. Дим, що валить із будівлі, стає щільнішим. Невдовзі з'ясовується, на останньому поверсі в вогняній облозі група протестувальників. Деяким вдається врятуватися за допомогою мотузки. Іншим на допомогу приходять рятувальники. Зараз рятувальники намагаються встановити автодробину, адже там, під самим дахом будівлі, у вогняному полоні опинилися люди. Це скільки там людей? Чотири. Як вони себе чувствують? Ну, плохо чувствують. Плохо чувствують, задихаються. Невдовзі на землю спускають першу врятовану. Ірина на Майдані вже другий місяць. Каже, якби не пожежники, для неї це була б остання ніч у житті. Там неможливо, взагалі нічого не видно. Я думала, що ми вже не виживемо. Я вже думала, що буду плакати. Капець, життя по житті. Все таке, час так темно, що ні дихнути, ні нічого неможливо. Рятувальники продовжують гасити будинок профспілок. Від коментарів відмовляються. Не до преси. Не можу зараз сказати. Ви бачите, що з кожної сторони працюють. Поки пожежники намагаються локалізувати полум'я, активних дій майже не відбувається. Проте вже за кілька годин о 4-й ранку на барикадах знову почалася стрілянина. О півночі Михайлівська площа столиці. Кілька сотень активістів Майдану готуються до оборони. Далі по вулиці на розі Великої Житомирської та Володимирської невідомі особи, які озброєні щитами та палицями. Вони перегородили вулицю і при наближенні ведуть себе доволі агресивно. Вони загрожують кийками, без попередження закидують знімальну групу «Інтру» гранатами. Мітингувальники визнають, у разі втрати Майдану Михайлівський собор буде останнім форпостом спротиву. На Михайлівській площі спішно будують барикаду. На чесному слові тримається. Це з підручних средств, що було, з того і зробили. Скажемо так, ну ніхто не думає, що надовго воно затягнеться. Сьогоднішня ніч, ну нам би до ранку дотриматися, поки люди підтягнуться. З боку вулиці Інститутської внутрішні війська та «Беркут» постійно перегруповуються, готуються до наступу. Кожні 10-20 хвилин нові поранені. З боку Майдану палять шини, кидають бруківку, стріляють фейерверками. Майдан Незалежності схожий на пекло, очі виїдає дим та сльозогінний газ. Внутрішні війська намагаються загасити лінію вогню з автопокришок водометами. П'ята година ранку. Вулиця Інститутська на розі з Майданом Незалежності. Спецпризначенці внутрішніх військ та «Беркуту» готуються до атаки на Майдан Незалежності. Підняли новий водомет.
Але атака поки не розпочинається, оскільки суцільна лінія вогню заважає. Руслан Сміщук, Геннадій Вівденко, Олександр Данілов, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер».